де провести новорічний корпоратив. Звичайно, у хостер-барі садово-паркового центру «Сакура». Терміново бронюйте зручну дату, поки інші вас не випередили. Стильні банкетні зали готові прийняти велику компанію до 60 осіб. Незабутнім стане святкування новорічного корпоративу і для колективу з 25-30 гостей. Хоспер-бар організує незабутній вечір у колі однодумців у мальовничих пейзажах ландшафтного парку «Сакура». Телефонуйте прямо зараз 099 115 49 15.